Вітаю вас в ефірі ЮА Буковина. Денний випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. Центральна виборча комісія опрацювала 100% протоколів голосування у першому турі виборів президента України. На першому місці Володимир Зеленський із результатом 30,24% голосів. На другій позиції Петро Порошенко. Він отримав 15,95% голосів. Третя – Юлія Тимошенко. Вона набрала 13,4% голосів. Про це повідомляє ЦВК. Другий тур президентських виборів відбудеться 21 квітня. Вночі у селі Малий Кучерів Заставнівського району горіла суха трава. Невідомі підпалили її біля одного з ставків. Про це нам розповів сільський голова села Валентин Кушнірик. Горіла суха трава, хтось підпалив суху траву. Потушили, але знайти не знайшли. Люди гасили своїми силами, не викликали пожежних, бригаду чи команду. От, гасили собі своїми силами, бо мало на ставку там є. Ну, таке тимчасова будка, де той власник, ну, орендар того ставка живе. А замітив не він, замітили інші люди. Ну, та й вони там трошки дежурили до другої ночі, щоб то не загорівся той будиночок рибака. Будинок на вулиці Героїв Майдану 107 без водопостачання сьогодні буде до 17-ї години у зв'язку з аварійним витоком. Підвіз води буде здійснюватися автоцистерною. Про це повідомляє Чернівціводоканал. Оновлений сайт Чернівецької міської ради запустять після 15 квітня. Про це нам сказав начальник відділу комп'ютерно-технічного забезпечення міськради Андрій Протащук. Нагадаємо, сайт мав запрацювати ще восени 2018 року. На нього з міського бюджету витратили 500 тисяч гривень. Я безпосередньо казав про те, що це, можливо, буде 1 березня. Але я, певно, не врахував деякі внутрішні процеси, з якими ми змушені були зіткнутися на початку року, не стосувалися вони сайту, не стосувалися робочих моментів, у нас були це і закупівлі, і тендери. Сайт міської ради готовий, утім доступ до нього користувачі отримають приблизно всередині квітня, каже Андрій Протащук. Оновлений сайт відрізняється від нинішнього кращою рубрикацією. Є окремі рубрики для мешканців міста, підприємців та туристів. Наразі працівники комп'ютерно-технічного відділу заповнюють сайт інформацією. Тут в певній мірі реалізований певний пошук по документам буде, відповідно, можна буде обрати дату, можна буде обрати тип документу, відповідно, знайти відповідне рішення, додатки до нього, визначити статус чинний. Робилося для кращої структурованості, для того, щоб можна було в тих чи інших розділах, наприклад, розділ мешканців, тобто структурована інформація в цьому відношенні. Нам потрібно просто відпрацювати деякі відображення деяких моментів, тобто і відповідно ті, що питання, які стосуються хостингу, нам треба просто переналаштувати певні речі. За словами Андрія Протощука, спочатку для користувачів одночасно будуть доступні дві версії сайту – стара та оновлена. 5 мільйонів гривень Чернівецький національний університет зекономив за опалювальний сезон, каже виконувач обов'язків ректора Олег Ангельський. За його словами, гроші направили на премії викладачам та закупівлю обладнання. У бухгалтерії університету нашим журналістам показали витяги, за якими на премії та обладнання використали лише частину грошей, решту повернули Міністерству освіти і науки. Цей допис виконувач обов'язків ректора Чернівецького національного університету Олег Ангельський опублікував у соціальній мережі Facebook 24 березня. У цілому ситуація складається наступним чином. Наш навчальний заклад має на рахунку приблизно 5 мільйонів гривень, розподіл яких потребує затвердження вченою радою. Крім цього, при сприянні голови наглядової ради університету, народного депутата Федорука та народного депутата Бурбака, міністерством буде виділено додаткових 3 мільйони гривень – капіталовкладень на ремонтні роботи в гуртожитках студмістечка. Були зекономлені кошти. За рахунок цієї економії ми виплатили премії нашим викладачам і всім працівникам університету, і закупили обладнання, провели витрату коштів на виконання певних там операцій по обслуговуванню. А гроші за рахунок того, що ми економили тепло зимою, була певна економія по фонду заробітної плати. Тобто 5 мільйонів зекономили, їх вже витратили на… Головна бухгалтерка університету Сільва Марут каже, використала лише 1 мільйон 753 тисячі гривень. Все решта повернули Міністерству освіти і науки. Станом на 12 березня
ми давали оперативну інформацію для виконуючого обов'язки ректора про те, що очікується, можливо, до кінця квартала, очікується така економія. Тому на момент, коли Олег Вячеславович мав інформацію, то він її опублікував для того, він хотів якнайкраще, щоб всі фінанси були прозорими. Так? Але це інформація така, от якщо ви бачите, на 12-го чи 13-го березня була одна інформація, на 25-го березня зовсім інша інформація. Водночас університету надали 3 мільйони гривень на ремонти та реконструкцію. У дописі Олег Ангельський каже, що гроші виділять за сприяння народних депутатів. Утім, перерозподіл цих коштів є компетенцією Міносвіти. Це є повноваження Міністерства освіти і науки України. Міністерство освіти і науки України перерозподілило десь 3 мільйони 800 гривень. Одночасно міністерство надали нам 3 мільйона на капітальні видатки. В цілому вийшло тільки мінус 758 тисяч. Нагадаємо, 25 квітня у Чернівецькому національному університеті відбудуться вибори ректора. Попередній ректор Степан Мельничук достроково пішов з посади. Зараз він виконує обов'язки директора Інституту фізико-технічних та комп'ютерних наук. Тим часом обов'язки ректора виконує колишній директор цього інституту Олег Ангельський. Раніше Степан Мельничук у коментарі нам сказав, що жодних домовленостей щодо посад у них з Олегом Ангельським не було. Розминалися, присідали і стрибали. Вранці більше сотні чернівчан зібралися на площі філармонії для спільної зарядки. Ранкова гімнастика – це щорічний флешмоб Буковинського державного медичного університету до Всесвітнього дня здоров'я. Проводять його 6-й рік поспіль. 3, 4. Раз, два, три, чотири. Бадьорість прям б'є ручьом. Ти прям зразу просинаєшся. Ти зробив зарядку, бадьорість і готовий творити чудеса. Взагалі людина, в неї найбільше енергії саме зранку, а ми зранку трішки подовше поспати, там відпочити, довго любимо підніматися. А навпаки, якщо ми будемо прокидатися і одразу робити якусь таку зарядку, це буде давати стимул на хороший день. Ми проводимо це для всіх жителів міста, щоб всі могли збадьоритись, підняти настрій і гарно себе почували. Ця зарядка у нас складається з найпростішого комплексу вправ, які під силу всім жителям різного віку. Хотілося б, щоб на наступний рік ми заповнили всю площу, щоб прийшлося перекривати рух. 2, 3, 4. Раз, два, три, чотири. Наразі це вся інформація. З вами прощаюся до завтра. По обіді зустрічайте мого колегу Максима Калінчука з оновленим випуском новин. До зустрічі в ефірі.